Мар'яна разом з доньками Ярославою та Квітославою вперше виготовляли цукерки. Таке цікаве заняття сподобалось не лише мамі, але й дівчаткам. З дітками ми вже сюди приходили, але щоб робити цукерки, то це вперше. А що подобається? Так, мені здається, що дуже подобається. Смачно? Ням-ням. Мами діток з особливими потребами намагаються привчати дітлахів змалечку до спілкування з однолітками, до правил поведінки та етикету у громадських місцях. Тим самим показуючи суспільству, що діти, які мають обмежені можливості, такі ж самі, як здорові дітки, і мають такі ж права. Взагалі ведемо звичайний образ життя, все звичайно. Звичайний хлопчик грається машинками, пістолетами, читаємо трошки, рахуємо. Нам потрібно спілкуватися з звичайними сверстниками, брати з них приклад, бо він дуже наслідує вчинки, навіть мову. Якщо він бачить, що дітки розмовляють, він теж намагається бути як всі. Олександра, організатор благодійного марафону «Я такий, як і ти», в обласній громадській організації «Діти Сонця» займається з дітками з синдромом Дауна арт-терапією. Вона зазначила, що це надзвичайно добрі, відкриті та сонячні малюки. Мета марафону – показати, що ці сонячні діти – такі самі звичайні діти і займаються такими самими улюбленими. У них є такі ж улюблені справи, як і у звичайних дітей. В цей марафон входило розмальовування печива у друзів Кава, виробництво піци у піцерії Маріо і у львівській майстерні шоколаду ми виробляли цукерки. Це такі улюблені справи діток. Діти Сонця прийшли у цей світ, аби зробити його добрішим. Такі ж акції мають зробити терплячішим суспільство, аби кожного разу, з'являючись у ньому, ці сонячні малюки несли додому часточку тепла, часточку добра, яка йде від серця.